more than a feeling. It's where I find meaning, staring right back at me. Oh, oh, ooh, oh, oh, oh. Love is a choice we have to make and a risk to take, but the juice is worth the squeeze. Oh, oh, ooh, oh, oh, oh. Любити це вміти обніматися, чомитись. Це... Стався глупо? Кохання – це... Та... Влюбився. Яка зерна? Дівчинка, дівчинка. Мама мою і папа мою. Маму. Папу. І батька, все. Мама, папа, дідуся. Моя бабуся. Мама, тато, я тебя люблю.